Там, де триває боротьба світла і темряви, трапляється диво. Мам, що це було? Ти був в долонях у Бога. Історія найсвітлішого кохання на землі. Так, мені здавалося, що в світі немає почуття світлішого, ніж любов. Історія зради і каяття. Ви скоїли злочин і маєте за це відповісти хоча б наприкінці життя. Історія духовного подвигу. Я би хотів стати всім для всіх, щоб всіх спасти. До 150-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького, однієї з наймасштабніших фігур української історії. Завдання влади полягає не в тому, щоб створити рай для людей, а в тому, щоб не допустити пекла. Вітчизняна історична драма «Владика Андрей». 26 липня на першому.